Джаз від витоків до сьогодення. На сцені Запорізької філармонії колектив «Дикселент» відтворив цілу епоху. Новоорлеанський джаз зародився на початку 19 століття і з того часу не втратив своєї популярності. Розпочали запорізький концерт музиканти незвичайно. Вийшли на сцену через глядацький зал, демонструючи гру на музичних інструментах. Артисти розповідають, уся концертна програма повністю відповідає концертам 20-х років. Як самі кажуть, назва колективу має багату історію. Дикселендами називали усі гурти білошкірих музикантів, котрі грали африканську музику. Саме її основи заклав Луї Армстронг. Він став легендою джазу. Про це свідчать мільйони проданих платівок та популярність крізь століття. Аби зробити програму більш насиченою, до інструменталістів долучилась вокалістка Лора Лайнс. Каже, співає у джазовому стилі вже багато років. Лора Лайнс захоплюється репертуаром як Луї Армстронга, так і Рея Чарльза. Вокальні партії співачки супроводжував цілий ряд духових та струнних інструментів. Із тих, яких будуть виконуватися, це Джорджа, потім Чатанога Чуча, мені дуже подобається. В даному випадку це духові інструменти і, скажімо так, рояль, бас-гітара, гітара і що там у нас, барабани. Окрім джазових мотивів, для слухачів зіграли декілька фанкових та поп-композицій. Джаз має багату історію та свої традиції. Саме це робить його таким самобутнім, впевнені музиканти. Тож на майбутнє планують зробити ще не один концерт. Тож ймовірно, що примари джазу будуть часто з'являтися на запорізькій сцені. Вікторія Біла, Владислав Овчаренко, телеканал Z.